Сьогодні в програмі. Ви побуваєте у дитячому літньому таборі відпочинку «Колос» на Вінниччині. Дізнаєтеся, як здійснити медичний огляд майбутніх першокласників і як успішно порибалити усією сім'єю. Про літній відпочинок у таборі мріє майже кожний школяр. Нові друзі, пісні, посиденьки навколо вогнища, веселі ігри та дискотека. Ще перші симпатії та безліч вражень. Сьогодні ми побуваємо саме в такому місці і за півгодини спробуємо насолодитись безтурботним дитинством у таборі «Колос». Ходімо за мною. Це вожаці, які ще не встигли прокинутись, але вже зібрались, аби обговорити план дій на день. Тепер час вставати і дітлахам. У цьому таборі пробудження на світанку особливе. Гучний сигнал розвіює солодкі сни сплячих красунь та красенів. Збадьоритись допомагають енергійні рухи під гучні мотиви. Ну і, звичайно, ранкові процедури. Після сну та зарядки діти добряче зголодніли. Вони не те, що йдуть, а біжать поїсти, голосно вимагаючи смачний сніданок від чергових по кухні. Раз, два, мені є 3-4, є сатівки, а тривати шири, двері, а то повара сідім, поварята не закусім, а дежурним і заб'єм, ложки, вілки поламаєм, всю посуду переб'єм, а потом все ламаєм і сапрем. Сьогодні на сніданок молочний суп з макаронами, масло з сиром та яйцям. Весь раціон харчування збалансований. Враховані всі нюанси, як вікові, так і смакові. Людмила Кінер – шеф-кухар. Жінка знається у готуванні, адже цій справі присвятила життя. Стараємося краще готувати, щоб було все, щоб вони смачно їли, щоб набиралися здоров'я. Вони ж приїхали віддихати сюди, набиратися сил. Валентина Зарічна – енерджайзер, який організовує всі заходи. Методис допомагає вожатим створювати незабутні свята для дітей. Її ідеї не дають школярам навіть спокійно поїсти. Всі розробки у нас авторські. Тематичні обіди в японському стилі. І саме головне, це дуже дітям сподобалось, тому що були і вареники, і сало, і хатинка в нас все виконана, і малюнки. Це був обід в українському стилі, шинок «Колос» називався. Добряче підкріпившись, відпочиваючі починають голосно скандувати речівки, кричалки, девізи і пісні. Приємно відзначити, що всі вони українською мовою. Патріотичні гасла лунають звідусіль. Сьогодні любов до батьківщини висловлювати дуже модно, але хто, як не діти, скажуть щиру правду, не піддаючись політичним лозунгам. Почувши з їхніх вуст теплі слова про Україну, аж подих затамувала. Я відчуваю себе дуже патріотичною у вишиванці. Що важливіше для людини? Доля рідної країни. Для патріотів це життя народу, краще майбуття. Ранок розпочався вдало. Далі на відпочиваючих чекають безліч розваг. Нудьгувати не доведеться. Аби дізнатись всі настрої, ідеї, їх щоранку вожаті збирають на лінійку. Ранку база «Колос». Далі ми завітаємо до художньої майстерні.
Знайомтесь, Валентина Гасинова, керівник творчого гуртка. Молодий та креативний спеціаліст розпалює у дитячих серцях любов до прекрасного мистецтва. Тут школярі малюють, вирізають, клеють, словом фантазують, хто як може. Пані Валентина запевняє, дітей не варто обмежувати, тільки направляти в правильне русло. Щоб кожна дитина могла розвиватися в художньому плані, в творчому. Олександра Драбовська – юна, але дуже талановита художниця. Протягом 7 років не випускає пензля з рук. Полюбляє працювати у стилі батику та графіки. Задоволена, що цього літа її батьки відправили саме до Колосу, адже тут вона може сповна насолодитись не тільки улюбленою справою, а й новими знайомствами. Заклад, який дає дітям змогу розвиватися не тільки вдома та в гуртках, а ще й розважатися, спілкуватися і при цьому розвивати надалі свої здібності. Після арт-терапії можна і розм'ятися у таборі без секцій. Одна із найзатребуваніших – баскетбольна. Підкидати та закидати м'яч у кільце вчить хлопчиків та дівчаток Олександр Монопольський. Молодий тренер вже фізично заготовує діток впродовж 13 років. Нараз відтягує дітей від комп'ютера, залучає до спорту. Враховуючи те, що діти зараз дуже люблять комп'ютери, на комп'ютерних іграх також є баскетбол. Ну, пробуємо перенести це на практику, дітям подобається, займаються, грають, як хочуть. Хто сказав, що футбол – виключно чоловіча гра? Ці мініатюрні леді будь-кому дадуть фору. Саша Романова – справжня леді. Проте не цурається бігати, скакати та падати. Готова зробити все, аби забити м'яча у ворота. Юнка знає точно, буде або лікарем, або футболісткою. Тому, хлопці, начувайтеся. Це цікаво і мені весело ходити і грати з дівчатами в футбол. Сергій Супригам розповідає, навчити дівчат футбольній справі нелегко. У них своє бачення цієї гри. Тому тренеру приходиться не солодко, проте намагається зрозуміти юних спортивних панянок. Важко. Це не з хлопцями. А яка в чому важкість? Важкість? Бо ти дівчині говориш одне, а вона робить зовсім інше. Вона по-своєму все. Мене особисто в цьому таборі приємно здивувала робота лікаря. Такого креативного айболіта, чесно кажучи, я ще не бачила. До нього діти йдуть з задоволенням, ще й можуть піти на невеличку хитрість, аби тільки потрапити до пана Ігоря. Знайомтесь, це Ігор Марценюк. Молодий, смішний, а головне – креативний медичний працівник. Його головна зброя у боротьбі з недугами – гарний настрій та байк. Запевняє, це дітям подобається. Ці очі сяючі, коли вони побачили, ми ж попросили нашого товариша переїхати на військовій машині БРДМ. Та ви що, вони як побачили ці мотоцикли, вони як побачили цей БРДМ, в них сяє точно. Класно. Лікар ділиться з нами. На щастя, дітлахи рідко звертаються за допомогою. Найчастіше йому доводиться навчати дітей адаптуватися до табірної кухні та як зігріватися в холодну пору. В основному це животики болять, це коли в перші дні, це переміна їжі, знаєте, з домашніх переходять на цю дієтичну їжу, от, то трошки можуть проблеми бути. Звісно, що травми, діти є діти. От, і в період цей, коли холода, то трохи хворіють. Бойко – це перший помічник хлопчиків та дівчаток у підготовці на першу дискотеку. Вона робить їм креативний аквагрим. До
дитячі спогади, вони наповнені яскравими емоціями, яскравими подіями. Ми допомагаємо саме кольорами, яскравими кульками, фарбами. Зобразити ось це дитинство ось так просто круто, щоб вони відчували себе наповно, насищено і отримували насолоду від проведеного часу в колесі. Катерина Курнієнко хоче виглядати на дискотеці на всі 100. Можна якісь узори намалювати? Зараз. Є. Ти сьогодні йдеш на дискотеку? Так. Да? Що ти будеш сьогодні на дискотеку одягати? Не знаю, так само, як зараз. Як зараз? Ну давай тоді будемо тобі щось синеньке малювати. Напередодні нового навчального року перед батьками учнів постає чимало питань, які слід обов'язково вирішити. Одним із них є проходження медоглядів. Отож, до якого часу необхідно пройти медичний огляд? І чи обов'язково взагалі його проходити? Ці медогляди для дітей, які поступають в школу, є обов'язковими. Їх треба пройти, тому що досить багато зараз патологій виявляється в дітей. Особливо це патологія зору, особливо також це патологія ортопедична. На сьогоднішній день всі знають, що діти вже з маленького віку більше дивляться телевізор, знаходяться біля комп'ютерів, і це однозначно буде відбиватися на їхньому зорі. Для того, щоб дитина пішла в школу і могла нормально вчитися, треба перевіряти зір дітей, виявляти всі недоліки і як можна швидше це все виправляти. Дитину повинні оглянути ряд спеціалістів. Аби уникнути черг, одночасно кілька лікарів проводять і медогляди, і прийоми дітей. Для цього виділено декілька кабінетів. Медогляд передбачає. Однозначно, отоларинголог, офтальмолог, хірург, ортопед, невролог. На сьогоднішній день проходження психолога не обов'язкове для проходження, для поступлення в школу. Чому? Це по бажанню батьків. Якщо батьки бажають, будь ласка, може, а так ні. Від батьків вимагають форму 026. Це медична форма, із якою дитина буде проходити медогляди протягом усього навчального періоду у школі. Проблем з оформленням бути не може через те, що й заповнюють медики-спеціалісти. Батьки повинні свідомо підійти до медичного огляду. Є єдині норми, яких слід дотримуватися. Якщо дитина не пройшла медогляд згідно із вимогами, то вона не отримає довідки встановленого зразка. Зранку нагрузка менше, приходить на профогляди менше дітей. Як правило, більше вже підходять після 10-ї години, біля години пів-11. І в цей момент справді створюються чуть-чуть більше черги, і даний профогляд може затягнутися і до півтори години. Ну, я кажу, це максимум. Але при нормальних потоці це до години часу можна пройти. Основний критерій перебування дитини у навчальному закладі – безпека усіх дітей. А отже, вона повинна отримати щеплення. Питання відсутності щеплень батьки мусять вирішити з медиками в індивідуальному порядку і отримати довідку про допуск дитини до навчання.
14 липня 1834 року народився Микола Корф – український педагог і просвітитель. Він наполегливо займався створенням початкових шкіл і відкрив їх більше 40 у селах Катеринославщини. Це був новий тип сільської школи для народу, як її називали – Корфовська тризимка. У цих школах з трирічним терміном навчання уроки давалися одним вчителем у трьох класах. «В дітей мені хотілося перелити свою душу й думку» – це слова відомої української письменниці Олени Пчілки. 17 липня спливає 165 років від дня її народження. Олена Пчілка належить до родоначальників української дитячої літератури. Її перу належать численні поезії, казки, оповідання, ціла низка п'єс, що відзначаються високою моральністю. 20 липня – Міжнародний день шахів. Ця інтелектуальна гра належить до найпопулярніших в усьому світі. Шахи мають виховне значення, сприяють розвитку концентрації уваги, розвивають уміння долати труднощі та планувати власні дії, логічно мислити. Пам'ятаємо, що саме українець Руслан Пономарьов став наймолодшим чемпіоном світу шахів 2002-го у віці 18 років. А уродженець Горлівки 12-річний Сергій Карякін здобув статус наймолодшого гросмейстера світу. Риболовля – одна із найдавніших чоловічих розваг, що розвинулася із поширеного способу добування їжі людиною. Це стереотип. Так іноді ще розважаються жінки, може дехто зауважити, навіть діти. А ми ж беремося стверджувати, що вудіння – то прекрасний вид активного відпочинку для усієї сім'ї, незалежно від того, чи всі її члени беруться рибалити. Для успішної сімейної рибалки, особливо якщо наймолодшим її учасникам менше ніж 5, потрібно обрати особливу водойму. Бажано з мінімальною течією, чистими пологими берегами або ж пристосованими до безпечного вудіння. Зазвичай такий відпочинок організовує тато. Він збирає необхідне знаряддя і він виступає в ролі вчителя. Від дорослого залежить правильний вибір основного знаряддя лову, наживки та підгодівлі для об'єкта такого виду полювання. Сімейна риболовля – справа непроста, тому до неї потрібно ретельно готуватись, тоді всі будуть задоволені, ну хіба що крім риби. Дорослі мусять впоратися із будь-яким знаряддям лову, в цьому можна і не сумніватися. А от для дитини важливо підібрати легку і зручну вудку. Для першого досвіду краще запропонувати малюкам поплавцеве водіння на невеликій глибині. Наживку має вчепити тато, аби ще не досить вправні дитячі пальчики не постраждали. На нашій риболовлі три рибальські сімейні команди – Петруки, Максимчуки та Руді. І хоч вони між собою не змагаються, все ж негласна конкуренція – факт. Є види поплавків величезні для того, щоб течію триматись. В них кінчик тоненький, а зверху саме товсте, щоб течія не могла збити поплавок. Прості поплавки зроблені дуже світлими для того, щоб їх було видно на воді, тому що вода буває дуже чорною. Для чого вони відрізняються от кольором, а для чого формою? Формою для того, щоб середовище змінити, а кольором для різних погод. Марко – рибалка зі стажем. Вперше він випробував такий вид відпочинку, коли ще не мав і 2 років. У 3 – перші успіхи на дитячих змаганнях. Легенька махова поплавцева вудка – один із перших трофеїв. Тепер хлопчик використовує її для полювання на верховодку, краснопірку, плотвичку і карася. Важливо під час риболовлі розповідати дитині про розмаїття іхтіофауни водойм. Тут же можна знайомити і з рослинами, з місцевістю, з фольклором, якщо хочете. Сестричка Марка – Катруся. Також на рибалці далеко не вперше. Але цього разу настрою на водіння немає, тож вирішила займатися справами сухопутними – збиранням з мамою на березі лікарських трав. Заняття інших учасників рибалки також можуть бути найрізноманітнішими. Про це належить подбати, бо малеча відзначається непосидючістю.
тож варто забезпечити різноманіття. Чи часто відпочиваєте саме так, на риболовлі? Ну, якщо чесно, то не часто. Ми живемо в селі, ми якби дуже часто виїжджаємо на велосипедах на річку. Але, як завжди, без вудок, просто покататися, пограти там м'яча, бадмінтон, але без рибалки. А в чому особливості от саме риболовлі? Ну, тут якби саме особливість – це зловити трофей, рибку. Бо якби весь смисл якби рибалки, щоб приїхати і отримати адреналін, там неможливо, яка більша маленька, але саме зловити щось не з пустими руками. Ну і як з не з порожніми руками і не з порожніми душами вдається потім після рибалки приїхати додому? Ну, ще таких рибалок не було, щось доловили. І що, і як? Як ваші дітки реагують на такі, на саме от такі поїздки? Ну, дітки зазвичай готуються дуже довго, все підбирають, там якби, щоб нічого не забутися, все з собою взяти, але їх надовго не вистачає на рибалці. Там годинка, дві годинки. Як риба не ловиться, то їм вже не цікаво. І як ви виходите з такої ситуації? Чи повертаєтесь додому, чи намагаєтесь зайняти чимось іншим? Намагаємось зайняти чимось іншим. Наприклад? Ну, пограти в бадмінтон, покидати м'яча, якби, погратися. Ну так, якби, діти маленькі ще, дошкільного віку, то є чим зайняти. Команда Рудів уже упіймала трофей. У такому складі вона чи не вперше, тож татові з Іринкою щастить. Я знаю риби такі, як сом, карась, окунь, йорш. Хижі, щука. Ну, акула то вже не в річці водиться, це вже в морі, в океані. А яку доводилося рибку ловити разом з татом? Що вам вдалося зловити? Нам з татом вдалося зловити карася. А що для цього треба, щоб зловити рибу? Треба спочатку на гачок почепити черв'яка, горох або кукурузу. І закинути вудочку в воду. І коли вона вже буде опускатися поплавок до дна, то вже її треба буде витягувати. Родина Максимчуків не відстає. І хоча мама з Євою підтримують тата більше морально, все ж не забувають освоювати ази рибальських премудрощів. Це риба, її звати Калась. Це в неї голова, це тіло, це хвост, а це шупа. Плавці. У Єви з Катрусею цілий палац на траві. Поки рибалки зайняті своїми справами, вони розважаються як можуть, слухають оповіді матусь і фантазують самі. Рибко, рибко, де хотіла? Хто тебе спасти хотілось? А тут лисиця прийшла, схопила рибку і принесла додому. Спікла її і сіла. Щоб перебування на свіжому повітрі так довго було безпечним і більш комфортним, варто подбати про захист від сонця і комах, підібрати зручний одяг і взуття, не забути і про запасні комплекти. Як і з кожним заняттям, в риболовлі важливо не передати куті меду, щоб вона не затягувалася надто і не випробовувала дитячого терпіння, коли не клює. Тож організатори такого відпочинку мусять тонко відчувати настрій усіх його учасників і вчасно завершити розвагу. Хто б там що не казав, що важливіший сам процес, а не результат. Результат дуже важливий і особливо для дітей. Тож рибальте і нехай вам щастить у кожній рибалці. Не забувайте робити це разом. Ви любите активний відпочинок, пригоди, драйв?
тоді вам обов'язково зімпонує сім'я Коваленків із Луцька. Це такий собі родинний моноліт, бо ці люди, і великі, і маленькі, завжди намагаються бути разом, ділитися один з одним найцікавішим і найприємнішим. Тато Дмитро, мама Зіна, синочок Артем і донечка Анастасія. Артем уже школяр, перейшов до другого класу, намагається опановувати науки, а між тим насолоджуватися своїм хлоп'ячим дитинством. Розваги у Артема здебільшого серйозні, чоловічі. Його пристрасть – автомобілі, мотоцикли, конструктори, а ще сільське господарство і скарби. Щоправда, шукають їх з татом не в морі, як пірати, а на суші. Народні танці для хлопчика – не справа життя, але знадобиться. А ось доглядати за сестричкою – діло святе. Якщо мамине око не догляне, то братикове вже ж не пропустить. Свою сестричку Настуню Артем любить дуже-предуже, бо є за що. Вона найкраща в світі дівчинка, завжди привітна і вдячна за будь-яку увагу до себе. Відверто кажучи, вдача в Настуні іноді повертається своїм крутим боком, адже щоб домогтися свого, вона може придумати безліч способів. Братикові вподобання формують і Настусині смаки щодо іграшок. Ляльки й прикраси поступилися місцем машинкам і кубикам. А ще у дівчинки вроджений талант художниці, тож мусить доводити це скрізь і всюди. Коваленки – молода й дружна сім'я. Вони впевнені, що все, що роблять, правильно. І попереду чекає ще так багато –